Good morning. Доброго ранку. Доброго ранку. І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Раптове топкаю хвилію, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я. Джеф Граб інсайдерить, що Блейда від Аркейн доведеться чекати до 2027 року. І навіть ця дата, за його словами, дуже приблизна, оскільки розробка гри стартувала в 2022-му. Я долю тобі. Мені долю, а тобі дуло. Той же Джеф пліткує, що Санта-Моніка готує оновлені версії трьох частин God of War. Зюс! Зюс! Сасі бака! Після проходження доповнення до Рагнарок, здається очевидним, що студія не просто так оновлювала для безкоштовного доповнення локації, модельки ворогів та й самого Кратоса із старих частин. Ото вони, ймовірно, тренувалися перед початком роботи над перевиданням. Згідно чуток, релізнутись це діло має в 2024 чи у 2025 році, що, як на мене, надзвичайно швидкі темпи розробки. Або ж все, що розповів Граб, брехня. Інсомніаки повідомили, що не скасовуватимуть гру про Росомаху через те, що їх гакнули. Кажуть, гра ще на ранніх стадіях, і вони поділяться новою інформацією, як тільки будуть готові це зробити. Але рак на горі свисне. Нещодавно ще намагалися зламати юбіків, але негідникам, на щастя, цього зробити не вдалося. Епіки схаменулись та почали роздавати нормальні ігри. Минулого разу роздали третій Fallout, хоча ідентична роздача вже була. Це ж було вже. Та, можливо, хтось і не встиг загарбати легендарну класику до своєї бібліотеки. А ось тепер роздають Ghostware Tokyo. Трейлер шостої GTA-шки обігнав за кількістю переглядів трейлер месників завершення. А той у свій час теж бив рекорди переглядів у Ютубі. І ти виграєш? Мої вітання. Інтернетами ширяться чутки, що id Software, творці серії Doom, розробляють гру за Всесвітом Зоряних війн, а конкретно про Мандалорця. Це й не дивно, що Disney пішов до майстрів шутерів, особливо після успіху серіалу. Подейкують, що ця гра не вийде на п'ятий PlayStation. Такий шлях. Українізатор на перші 4 епізоди першого сезону The Walking Dead від Telltale Games було адаптовано під актуальну версію гри. Завантажити переклад можна, звісно ж, за посиланням в описі. Оце воно! Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. Світу. До вівторка. Щасливого Різдва.